На цьому місці мало не побилися активісти автономного опору з прихильниками свободи. Сутичці завадили міліціонери. Як наслідок, майже 60 осіб затримано. Штовхуни натрапили через те, що провести акції з нагоди річниці УПА в один час в одному місці запланували одразу дві організації. На відео, яке відзняли свідки події, добре видно, що зустріч з виборцями, яку саме проводив народний депутат Юрій Михальчишин, обірвали активісти автономного опору. З'явилася група молодиків, частина з яких закривала обличчя маскою, які наближалися з боку площі Соборної, вигукували антифашистські гасла і намагалися, очевидно, перешкодити в проведенні згаданої акції. Натомість активісти автономного опору стверджують, марш запланували заздалегідь. Ми йшли якраз тут по тротуару. В цей момент звідси вийшла колона свободівців під кільтами. І зразу в це ж одночасно збігли депутати міськради, їхні якісь помічники разом з депутатом Михальчишиним і перегородили отут нам дорогу. Відразу за депутатами прийшла і міліція, яка спочатку живою стіною розділила опонентів, а згодом і повністю ізолювала одну з груп. І тут почалося. Ганьба! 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 Правоохоронці втрутились саме вчасно. На патріотичний мітинг молодики зібралися як козаки на війну. Під час інциденту багато з них загубили на асфальт газові балончики, кілька ножів і навіть молоток. Правоохоронці побачили, що між ними виникла словесна перепалка, яка може дійти до сутички. Вони втрутилися, оточили учасників однієї з організацій для того, аби не допустити порушень громадського порядку, затримали їх та доставили в Галицький райвідділ міліції. Активісти час міліції проводили весело і з піснями. Після декількох годин затримання хлопців з Бандерштату відпустили. Декому з них загрожує 2 або 3 роки ув'язнення, якщо міліціянти доведуть, що конфіскована зброя їхня. Роман Поронюк, Руслан Ковалюк, Львів ТБ. Покладання квітів до могили невідомого упівця, урочисте віччя та символічні постріли із рушниць. Так у Львові на День Покрови традиційно відзначають День створення Української повстанської армії. Цьогоріч це 71-ша річниця. УПА – це Українська повстанська армія, яка боролася за Україну. УПА – це Українська повстанська армія, яка боролася за нашу рідну Україну. Саме так діти уявляють собі роль Української повстанської армії в нашій історії. На Покрови, коли й була заснована УПА, всі згадують подвиги героїв. Кожен віддає шану у свій спосіб. Сьогодні, прийшовши сюди, на ці святкування, побачивши стільки молоді, дійсно враження на великому піднесення сьогодні. Символічно, 14 жовтня на площі перед пам'ятником Кобзареві урочисту клятву дають ті, хто продовжить традиції упівців – першокурсники ліцею Героїв Крут. Клянемось! Клянемось! Новоспечені ліцеїсти тільки проголосили свою клятву та вже планують, що вивчатимуть та ким стануть у майбутньому. Дисциплінованості, вихованості, культурності і, звичайно ж, спорту. Працювати, бути віддані Україні офіцерами. Урочистості – це ще одна можливість згадати про своє підпільне життя, кажуть ті, хто більш ніж 70 років тому був в лавах Української повстанської армії. Я розносила і таємну літературу, естафети, провадила пропагандистську роботу, зібрання, збирала молодь, сільську молодь, і в мене в хаті завжди збиралася молодь. Вже не молоді, але не менш завзяті. Сьогодні їхній день. Упівці згадують побратимів, які не повернулися додому, і жаліють, що ще не бачать України, за яку боролись. Ірина Мочульська, Віталій Колеха, Львів ТБ. Політичний популізм чи боротьба за справедливість? Львівський політик судиться з російським банком, аби той повернув йому втрачений радянський депозит. Забрати втрачені гроші Ростислав Новоженець вирішив уже в російського банку. Політик каже, саме іноземна фінустанова тепер користується його кровно заробленими грошима, які він поставив на депозит в Ощадбанк Радянського Союзу. Якщо в когось є вклад в радянських карбованцях, то сьогодні можна сміливо вимагати ту ж саму суму в номіналі, помножену на 100,
в українських гривнях. Тобто, якщо у мене було 10 тисяч радянських карбованців, множимо на 100, це 1 мільйон гривень. І, по суті, 1 мільйон гривень я вимагаю, щоб мені компенсував Сбербанк Росії. Натомість юристи у вимаганні втрачених вкладів від російського банку вбачають політичний піар. Мовляв, кошти треба домагатися від України, а не Росії. Борг перед вкладниками Ощадбанку у відділеннях, які були розташовані на території України, перебрала на себе держава конкретним спеціальним актом, законом України. Багато громадян, українців пам'ятають, що було це доступніше, про Юліну тисячу, потім Вітіну тисячу і так інше. Тобто виплати вже здійснюються. Та повернути вкладникам Ощадбанку Радянського Союзу всі втрачені гроші ніхто ніколи не зможе, підсумовують економісти, бо це надто велика сума боргу. У сьогоднішньому перерахунку десь би можна було так прикидати, це є 30 мільярдів доларів. Це сума досить немаленька. Плюс, зрозуміло, що тут потрібні ще певні економічні рахунки, тому що це є кінцева сума, а ще на неї би мали нараховуватись певні відсотки. Відповідно, як і економісти, так і юристи сумніваються, що через суд можна відсудити та тим більше в російського банку свої втрачені гроші. Михайло Когут, Руслан Ковалюк та Олексій Музика, Львів ТБ. За ініціативи місцевої влади та мешканців вулиці Івана Сірка встановили та освятили одноіменний монументальний знак на одному з подвір'їв вулиці. Місце якраз є для того, щоб споруджувати це. Раз вулиця називається Сірка, я би ще й школу перейменував. Сьогодні відбулося справді свято, тому що передань Покрови, яка берегла завжди героїв України, і тільки, не тільки героїв, а всіх, хто козаків, тобто хто захищав землю. Ми спорудили це, поставили попередній пам'ятний знак. Народний депутат України Юрій Михальчишин вважає, що легендарну постать Івана Сірка в українській історії важко переоцінити. Це той символ, який безперебічно об'єднує всю Україну. Тобто виходець із правобережної України, леву частку свого життя віддав обороні лівобережжя і віднавали з півдня, і з сходу, і з заходу. В перспективі на місці кам'яного монументу планують спорудити пам'ятник кошовому отаману. Тетяна Овчарук, Олексій Музика, Львів ТБ.